Ось це моя перша перемога. Це за 2012 рік, 2013, 2012 і ще й цього 2013. Цього річня. І це моя остання перемога. Свою модельну кар'єру Софія Бойко почала у 8-річному віці. Не маючи жодного досвіду, дівчинка перемогла на міні-міс Вінниця. З тих пір модельною справою займається професійно. За 3 роки 7 корон. Я навіть інколи почуваю себе принцесою, тому що в мене стільки корон, що ні в кожної дівчинки є стільки. Та найбільше 11-річна Софійка тішиться останньою. Тепер вона – міні-міс світу. Обійшла 45 учасниць із 16 країн. Цей конкурс мені дуже сподобався. І коли ми назвали моє ім'я, що я перемогла, я спочатку не розуміла. Але після того, як вже на мене вділи корону і ленту, я вже побачила, що батьки дуже подивилися на батьків і на Лілі Юріївну, які в них були посмішки, я вже зрозуміла, що я перемогла. До конкурсу дівчинка готувалась понад 3 місяці. Найбільше дефілювала. На світовому подіумі мала 5 виходів у різних сукнях, 1 у національному вбранні. Я його дуже-дуже люблю, він дуже-дуже гарний. І його вінок мені шила мама. Сукню допомагала оздоблювати моя бабуся Світлана, і вона шила ці буси. І ще мені бабуся пришила синьо-жовті стрічки, що я представляла нашу Україну на цьому конкурсі, і щоб всі побачили, які ми українки. Найретельніша дівчинка готувала екологічний проект. Для збереження планети запропонувала шити одяг із неорганічних матеріалів і навіть створила власну колекцію. У весільній представляла екопроект на конкурсі. Всі питали, тому що зразу не всі зрозуміли, що це склейонки. Думали, що це або в'язане, або з якоїсь тканини ми зробили. Але потім, коли знали вже тему нашого екологічного проєкту, вже почали придивлятися і розглядати більш детально. Підходили і пробували, що це дійсно склейонки, що це із сміття. Участь у міні-міс світу дуже престижна, каже викладач Софії Лілія Поліщук. Для початку треба перемогти у такому ж конкурсі в рідному місті, а потім ще й виграти всеукраїнський. Корона принцеси дістається не найвродливішій, а найосвіченішій дівчинці. Це вимагає великих зусиль від дитини, тому що окрім того, що шиються гарні костюми, дитині потрібно розвиватися. Це і вивчення мови, тому що обов'язково було захист екопроекту на англійській мові. Це спілкування з 20 членами журі. Вони ставили запитання по анкеті теж дитини. Дитина має не розгубитися, зрозуміти, що її там сказали з Непалу на своїй мові і дати гарну відповідь. У планах Софії стати професійною моделлю та підкорити світовий подіум. А поки з батьками розглядають пропозицію представити на Паризьких днях моди колекцію французького дизайнера Володимира Віки. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».